The Russian generals and the Russian pilots know that you follow the orders of Putin at your own peril. You can find yourself in the Hague if you drop cluster bombs on civilians. There'll come a day when the rule of law will trump the rule of the gun. Потери Украины численно значительно меньше и вместе с тем гораздо больше, потому что другого качества человека. Температура 25, роботи готові. Дані касетні боєприпаси мають дуже, скажімо так, вигідну рису. Вони можуть накривати дуже велику площу, де скупчується дуже багато живої сили там, чи легкої броньової техніки. І за допомогою них можна буде зупиняти, а також допомагати нашій піхоті просуватися вперед, щоб запобігти наступу противника або допомогти нашим військам зайняти вигідні позиції. Давайте собирать корзинку. Аделина, собирай теперь ее. Собирай корзинку.